Визнати антиконституційним рішення ЦВК про закриття виборчих дільниць у Росії вимагають в опозиційній платформі «За життя». Відповідний позов НРДП передали до суду напередодні. Сьогодні відбулося перше засідання. Суд вислухав позиції сторін та почав вивчати докази у справі. У поліцилі вважають, що закриття 5 постійних виборчих дільниць на території РФ обмежує права і свободи українців, а позицію Центральної виборчої комісії називають необґрунтованою. Ліквідував ці збирательні участки, по суті, тим самим вона лишила права Центральної збирательної комісії, лишила права людей приймати участь і реалізувати своє конституційне право. Государство взяло на себе обеспечить природне право граждан на волеизъявление. І тому в даному випадку ми прийшли за судовою захистою, щоб встановити природні права граждан, їхнє право на свободу волеизъявления, которое им предоставлено природой и закреплено в Конституции Украины.